Ну що, всім привіт з Мюнхена. У вас, наскільки мені відомо, в Києві сонячна погода. Сподіваюся, що по всій Україні погода гарна. Але всі ми стурбовані, безумовно, стежимо за новинами, які приходять до нас з Донбасу, з Росії, з Білорусі. І на цьому тлі новини, які надходять з Мюнхена, вони, безумовно, набагато позитивніші, вселяють надію, віру в те, що все буде добре. І саме над цим постійно працює українська дипломатія, буквально в режимі 24/7. І за останні півтори доби над цим ми працювали безпосередньо в Мюнхені. Президент України вчора завершив свій візит до Мюнхена, провів тут дуже інтенсивний день. Я залишився і ще мав півдня двосторонніх зустрічей. Далі я вирушаю до Брюсселя, от буквально з вами переговорю, розкажу вам, як все пройшло в Мюнхені. І полечу до Брюсселя, де завтра маю взяти участь в засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Але запевняю вас, що головна новина з Мюнхена, головне враження з Мюнхена – світ однозначно на боці України. Не лише в словах, але й в справах. І це ключове. Мене вчора і сьогодні запитували, чи бачу я ще вікно для дипломатії, чи ще може дипломатія спрацювати і зупинити негативний сценарій. І моя відповідь ствердна. Так. Ми бачимо, що відбувається на фронті. Ми бачимо, що робить Росія. Але дипломатія продовжує працювати. І ми скоординували з нашими партнерами, з ключовими нашими партнерами, кроки, якими ми будемо тримати Росію на дипломатичному треку. Ви знаєте, що планується зустріч державного секретаря Блінкена з міністром Лавровим. Будуть відбуватимуться розмови телефонні світових лідерів з президентом Путіним. Україна вустами президента нашої держави озвучила ініціативу скликання саміту постійних членів Ради безпеки ООН, плюс Україна, Німеччина та Туреччина для обговорення цієї ситуації. Ми будемо робити все для того, щоб тримати Росію на дипломатичному треку. Я запевняю вас, що кожна найменша можливість втримати Росію в просторі дипломатії буде нами використана. І наші партнери будуть нас в цьому підтримувати. Але це не означає, що ми не повинні готуватися до будь-яких сценаріїв. Я давно вам казав, що Україна готується до будь-якого сценарію. І ми зараз готові, ми сильні, як ніколи з 2014 року. Тому наші задачі зі зміцнення обороноздатності України, із застосування санкцій, ніхто не скасовував. Тепер детальніше про ці речі. Отже, президент України Володимир Зеленський вчора провів в Мюнхені низку важливих переговорів. Ви все це бачили. Із прем'єр-міністром Британії, із канцлером Німеччини, із віце-президенткою Сполучених Штатів, із прем'єр-міністром Болгарії. До речі, з останнім він підписав декларацію про підтримку Болгарією європейської перспективи України. Це вже восьма така декларація. Це, тобто, практично третина членів ЄС вже підтримали офіційно європейську перспективу України. І вчора на всіх зустрічах з європейськими колегами, які я мав, на заході, на якому я публічно виступав, тут в Мюнхені, я сказав їм дуже прості слова, що, колеги, настав час надати Україні європейську перспективу. Чітко визначити і чітко сказати, що Україна буде членом Європейського Союзу. І це потрібно робити саме зараз, тому що це буде чіткий сигнал Росії, що щоб ви там не робили, до яких би провокацій не вдавалися, Україна
є європейською державою в усіх сенсах. І Україна буде членом Європейського Союзу. Це був би сигнал українському народу, що щоб не намагалася зробити Росія, як би вона не намагалася розгорнути історію назад, Україна і український народ буде частиною великої європейської сім'ї. Це був би надзвичайно потужний і своєчасний сигнал. Зараз не той час, коли потрібно продовжувати вагання, безкінечні дискусії про те, що можна, що не можна робити. Зараз час ухвалювати рішення. Важку ситуацію, складну ситуацію неможливо вирішити без ухвалення складних рішень. І тому ми закликаємо партнерів відкинути будь-які вагання, відкинути будь-які необґрунтовані застереження і чітко сказати, Україна є частиною нас. Ми є єдиним цілим. Я не знаю, як швидко це призведе до результату, на який ми очікуємо, але з усіх розмов, які я мав тут, в Мюнхені, я можу вам сказати, що як ніколи європейські країни, навіть ті, що скептично ставилися до членства України в ЄС, вони почали замислюватися над цим питанням. І ми бачимо, що позиції можна змінювати, якщо працювати, якщо правильно використовувати момент. Наведу простий приклад. Минулого року уряд Нідерландів виступив проти купівлі Україною зброї через систему закупівель НАТО. І до цього уряд Нідерландів не постачав нам жодне озброєння. Але на цьому тижні уряд Нідерландів змінив своє рішення і поставить нам певні речі важливі для нашої оборони, для нашої обороноздатності. Це зміна позиції, яка здавалася непохитною. Але уряд Нідерландів об'єктивно оцінив ситуацію і зрозумів, що зараз момент змінити позицію. Це результатом розмови президента України з прем'єр-міністром Нідерландів під час його нещодавнього візиту. Це є результатом роботи наших дипломатичних команд нідерландської і української. Я хочу просто вам показати, що зміни можливі. Не треба сприймати щось, як відлити в камені раз і назавжди. З усіма потрібно працювати. І навіть те, що сьогодні здається неможливим, завтра цілком може стати можливим завдяки нашій роботі, завдяки тому, що ми системно і послідовно над цим працюватимемо. У мене вчора і сьогодні відбулося більше 10 дипломатичних контактів. Конференція – це така історія, знаєте, є повноцінні зустрічі, де ви сідаєте, розмовляєте, є такі, де тебе хапають за руку, відводять в бік, ви про щось швиденько переговорили, але кожен такий контакт, він насправді є важливий. Я поговорив з державним секретарем США Ентоні Блінкеном, взяв участь в зустрічі міністрів групи семи. Це незвичний формат. Те, що мене запросили на цю зустріч і почули мою позицію, і позицію України, це теж чіткий сигнал особливого ставлення групи семи найбільш потужних економік світу до України. Відбулася розмова нормандської трійки на рівні міністрів. Я поговорив з французьким і німецькою колегами. Переговорив з главами дипломатії Канади, Грузії, Великої Британії, Ірландії, Румунії, Північної Македонії, Кенії. Сьогодні зранку мав зустрічі з міністрами Австралії, Бельгії та Ліхтенштейну. І безумовно, що з кожним з них ми говорили, я розказував їм про безпекову ситуацію, тобто що відбувається, пояснював логіку. Дуже важливо було в цьому контексті говорити ще з Кенією і з Норвегією, оскільки вони входять зараз до складу непостійних членів Ради безпеки ООН. Але кожна розмова була дуже предметна. От я чесно, я вважаю, що вже завершився період, коли достатньо просто сказати Україні слова підтримки і на цьому піти додому з чистою совістю. Настав час рішень. І тому на кожній тій зустрічі, яку я мав, ми говорили про конкретні рішення, які невідкладно можуть
і ухвалити відповідні уряди для підтримки України. І коли мені колеги, яких я дуже поважаю, ціную, наприклад, казали, а давай ми виступимо з заявою на підтримку України, кажу, колеги, я дуже вам вдячний, ви прекрасні люди, але ми не в тій фазі. Ми не в тій фазі, де достатньо просто сказати, ми поруч з Україною. Це добре, ми вдячні, але потрібно діяти, настав час дій. І ми просимо, пропонуємо дії партнерів на треку перший – дипломатія, про це я на початку сказав. Друге – це нові поставки оборонної зброї та всього, що потрібно, окрім зброї, для зміцнення наших збройних сил. Третє – це застосування санкцій. І так, я кажу вже офіційно, є всі підстави для застосування принаймні частини санкцій, підготовлених для Росії зараз. Це наша принципова позиція. Момент настав. І це дуже важливо, тому що зробити, тому що ми бачимо, як розгортаються події. І саме зараз потрібно зупинити Росію, застосувавши превентивні санкції. Це три ключових напрями, де ми очікуємо від партнерів конкретних дій. І я вас запевняю, що ці дії будуть. З того, що я чув від наших друзів, ці дії будуть. Ми в найближчі дні і тижні ставатимемо ще сильнішими. Не лише завдяки нашій внутрішній концентрації сил, але і завдяки підтримці, яка буде надходити від наших партнерів. Дуже гарну новину повідомила мені колега з Ліхтенштейну. Вона офіційно підтвердила сьогодні на зустрічі, що Ліхтенштейн приєднується до Кримської платформи. Ця держава не брала участь в установчому саміті Кримської платформи, але сьогодні вона приєдналася до наших зусиль. І ось такі речі нам потрібні. Вони показують, що ми не живемо лише сьогоднішнім днем, що ми думаємо про стратегію, про перспективу, і наші партнери разом з нами в цьому. Окремою подією всієї Мюнхенської конференції стала, безумовно, промова президента Зеленського. Вона, я бачу, вночі мав нагоду погортати Фейсбук і побачив реакцію на неї в Україні. Вона абсолютно справедлива. У вас є всі підстави пишатися позицією України, яку озвучив президент Зеленський. Але і тут вона спричинила фурор. Тут на неї всі звернули увагу, і я бачу, що в усьому світі її почули. Тому не дивно, що після завершення промови і дискусії зала стоячи аплодувала президенту Зеленському. Ми були чесними, президент був чесний, президент продемонстрував лідерське бачення. І це саме те, що зараз потрібно Україні і світові. Насправді, коли ми, наприклад, просимо про допомогу, це дійсно, як сказав вчора президент, це не благодійність. Йдеться про те, як запобігти руйнуванню глобальної архітектури безпеки. І майбутнє цієї архітектури, воно вирішується в Україні. Що вчора і сьогодні чують партнери від України, від президента, від мене? Ну, по-перше, що Україна не хоче війни, але ми будемо захищати свою державу, і ми готові це робити. По-друге, що безпека в Європі можлива лише за умови безпеки України. І це розуміють всі, до речі. Якщо ще 2 роки тому треба було когось в цьому переконувати, то зараз це питання не обговорюється. Всі розуміють, що це не лише про війну Росії проти України, це про набагато більші речі. І ми нарешті досягнули визнання цієї позиції, визнання цього підходу. Що ми почули від партнерів? Ну, перше, і це дуже важливо. Ніхто не ведеться на російську дезінформацію і брехню про агресивну Україну, яка на когось нападає. Російська пропаганда зараз шалені ресурси витрачає на те, щоб звинуватити Україну в обстрілах, в якихось антилюдських діях. Навіть вже про геноцид почали говорити. Але ніхто в це не вірить. Всі чітко розуміють, що відбувається і хто вчиняє агресію. Це Російська Федерація.
Всі чітко розуміють, хто порушує Мінські домовленості. Це Російська Федерація. Повірте, що група підтримки або Україна, або, як модно казати, коаліція на підтримку України, вона зараз дуже сильна і об'єднана. Вона трошки ще не до кінця розуміє чітку послідовність і графік своїх дій, але саме зараз, в ці години, в ці дні, відбуватиметься дискусія про те і ухвалюватиметься рішення про те, як саме ця коаліція буде діяти, відповідно до якого графіку, для того, щоб підтримати Україну. Тепер пару речей я маю озвучити чітко, як офіційну нашу позицію, це дуже важливо. І я буду вдячний кожному з вас, хто буде поширювати цю інформацію своїми каналами комунікації, в своїх соцмережах, різними мовами, в різних країнах, для того, щоб якомога більше людей в світі почули правду від України. Перше. Україна не планує і не проводить жодних наступальних військових операцій або провокацій, диверсій, обстрілів території Російської Федерації. Це не те, що ми робимо або плануємо робити. Ми не прагнемо війни, ми прагнемо миру. Друге. Я закликав провести неупереджене міжнародне розслідування, нібито потрапляння, нібито українських снарядів на територію Росії. Про це вчора повідомляли російські ЗМІ, але ми нікого не обстрілювали. Україні немає чого приховувати, бо ми знаємо, що жодних подібних обстрілів Україна не проводила. Якщо Росії теж не має нічого приховувати, вона має підтримати проведення такого незалежного міжнародного розслідування. Якщо вони відчувають, що правда на їхньому боці, то нехай продемонструють максимальну відкритість. Далі. Колеги, щодня буде тривати дипломатична робота. На всіх рівнях. Ми будемо робити все, що можливо. Ніхто сьогодні не відпочиває, посольство працюють, МЗС працює. Ми будемо робити все для того, щоб зберегти мир дипломатичним шляхом. Але ми також будемо робити все для того, щоб робити Україну максимально сильною. Дякую. Я завершив. Тепер, якщо у когось є запитання по суті, будь ласка, ви можете ставити мені їх в коментарях. Я на них спробую відповісти. Давайте. Так, я бачу запитання. Прийшло не в коментарях у Фейсбуці, а в месенджері до мене, що стосується згадки президента вчора і сигналу президента щодо Будапештського меморандуму. Дивіться, ну по-перше, повірте мені, що ми не робимо нічого заради ефектності. Ми робимо все, кожен крок, який ми робимо його заради ефективності. Нам потрібна ефективна безпека держави, ефективні міжнародні безпеки, гарантування нашої безпеки. Нам потрібні ефективні механізми, міжнародні механізми гарантування безпеки нашої держави. Ми над цим будемо працювати. І треба чесно зараз перевірити, працює система безпеки, створена Будапештським меморандумом та пов'язаним з ними рішеннями, чи не працює? Ми це зробимо. Ми це зробимо щиро, з добрими намірами. І ми зараз звернемося на виконання доручення президента Зеленського до всіх держав-гарантів за Будапештським меморандумом провести консультації. Але не просто провести консультації, а вийти з цих консультацій з конкретними рішеннями про кроки, які будуть вжиті для гарантування безпеки України. На цьому етапі можу сказати додати один елемент, що відмова Російської Федерації від проведення таких консультацій, на думку України, не повинна впливати на рішення інших держав-гарантів, щодо участі в консультаціях.
Ці гарантії безпеки надавалися Україні в 94-му році не від групи країн, а кожною країною індивідуально. І ці гарантії були об'єднані в одному документі. Тому відмова Росії не є підставою для непроведення консультацій. Утім, ми сподіваємося, що Російська Федерація все ж підтвердить свою участь. Далі, в залежності від того, чим завершиться цей етап, ми розуміємо варіанти подальшого руху, і ми будемо рухатися вперед в залежності від розвитку подій. Але запевняю вас, що ми в жодному разі не стоятимемо на місці. Настав час відкинути всі ілюзії і чітко працювати на один результат – безпека України. І саме це ми будемо робити. Я не бачу більше запитань. Вибачте, якщо вони є, але просто не з'являються у мене. Спонтанний вийшов у нас такий брифінг, розмова, але радий, що нам вдалося все-таки поспілкуватися. І бажаю вам всім гарних, спокійних вихідних. А ми продовжуємо працювати. Удачі вам. Бережіть себе.